750 мільярдів доларів знадобиться Україні для відновлення. Такі цифри навів уряд станом на червень. Втім, зрозуміло, що поки війна триває, сума лише зростатиме. Але чи заплатить агресор? Попри постійні заяви наших партнерів про необхідність конфіскації російських активів, на тепер факт полягає в тому, що за півтора року Великої війни Україна отримала лише ті гроші, які спромоглася відібрати сама. Трохи менше 26 мільярдів гривень від націоналізації російських банків. А як же приблизно 300 мільярдів доларів, заморожених Заходом одразу після повномасштабного вторгнення? Де золото Кремля? Де гроші російських олігархів? Це рубрика «Акценти». Акцент сьогодні ми зробимо на питанні, як відібрати російські активи на користь України. Ну, а говорити про це будемо, як завжди, з гостем студії. Це сьогодні Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Тарасе, отже, на тепер ми маємо непогані новини, і вони полягають в тому, що 21 числа Рада послів ЄС затвердила 11-й пакет санкцій, а напередодні до нього приєдналася ще і Швейцарія. Це для нас прогресивне явище? Ну, звичайно, що прогресивне, але, знаєте, у нас трохи люди досі не розуміють, як працює західна система. Там же так, от вам багато може чого говорити, привідкрити можливості, але проблема в тому, що далі для того, щоб використати ці можливості, залежить тільки від України. Конкретні кроки нашої активності, тому що це нам потрібно, а не їм. Тому що в ідеалі, я хочу сказати, західна фінансова система не хоче нічого повертати нікому, тому що це порушує і фундаментальні принципи, і недоторканності, і приватної власності, а там же є ще гроші держави. І державних грошей, тому що є таке неписане правило міжнародного права, що не писане там і не писано, що якщо навіть є можливості, то державні гроші все рівно з фінансової системи не випускають або випускають тільки господарів. Може бути гібридний варіант, який, наприклад, застосовувався щодо Ірану. Коли на нього були накладені санкції, гроші досі заморожені, і повертають йому гроші, дають можливості користуватися Ірану тільки тоді, коли Іран робить певні поступки. Ну, наприклад, там щодо ядерної програми і так далі. Тобто вони використовують ці гроші як такий гачок для того, щоб тримати еліту, в першу чергу, цієї країни. Тому я не виключаю, що в ідеалі вони таку схему будуть намагатися використовувати, в тому числі проти Російської Федерації, і намагатися розробити так, щоб Україна все ж таки врешті-решт нічого не отримала. Ну, так побудований світ, тут, знаєте, нічого не поробиш. Тому ми, українці, мабуть, вже навчилися за цю війну розуміти, що всі нації, успішні нації, люблять в першу чергу самі себе, а дружать або за необхідності, або за гроші. Тому ми повинні це розуміти і використовувати можливості системи. Але ми повинні розуміти наступне, що у України є зараз моральне право вимагати в тому числі ці речі. І тому змушувати, в тому числі, ворушитися ті країни, які, від яких це залежить, для того, щоб вони знаходили можливості і механізми для того, щоб віддавати гроші. Тому що прецеденти, в принципі, є. Є прецедент, коли приватні гроші одних з олігархів в англосаксонській системі права, це Канада, по-моєму, і Сполучені Штати Америки, надали гроші Україні. Там невеликі гроші, але оскільки там прецедентна система права, це коли рішення суду є обов'язковим рішенням для інших судів. Так? Це означає, що, в принципі, така схема може бути використана, ну, приймальні в англосаксонській системі права. В Європі і в Україні у нас же континентальна система права. Це означає, що рішення суду не є обов'язковим для виконання інших судів. Але є таке поняття, як судова практика. Коли хоча б в одному суді це буде щось доведене, відповідно, можна і адвокати можуть спиратися на правову позицію там держави Україна і так далі, для того, щоб це використовувати. Тобто як прецедент, але він просто не обов'язковий. Так, не обов'язковий, але як рамковий на нього звертають увагу. Тому в даному випадку, звичайно, що все залежить від активності України. Не вірити жодному слову, що нам щось віддадуть. Так? Розуміти одне, що Росія, скоріш за все, сама
гроші віддавати не буде, або ну треба брати це як базовий сценарій. Якщо віддадуть, якісь будуть там підписані угоди, що вони готові там віддавати якісь гроші, теоретично це теж можливо, але я вважаю це малоймовірним. Тому що все ж таки після Другої світової війни взагалі я одиничні випадки пам'ятаю, коли якась країна виплачувала компенсацію за агресію. Тому що, з одного боку, після 45-го року ніхто в світі намагається не оголошувати один одному війни. Тому що відповідальність агресора так прописана, і тому частіше ми бачимо гібридні війни, от як сповідує Російська Федерація. Найближчий приклад компенсації – це тільки, от що мені спадає на думку, це Ірак-Кувейт. Коли чітко було зафіксовано, що там була агресія проти країни, і Ірак був змушений в дійсності виплачувати ці гроші, але все ж таки Ірак – це не ядерна країна. Він фактично теж отримав військову поразку, і це було нав'язано, в тому числі, з вимогою, що ти повинен сплачувати. Угу. Крім того, Кувейт отримав лише 15% від заявленої суми. В тому числі. Тобто це питання часу, коли воно буде. Тут там багато ж нюансів є. Знаєте, це на папері все там легко, от там 300 мільярдів є. Навіть якщо теоретично тобі їх пообіцяють, то теоретично, от говорить тут питання, які строки, якщо вони будуть 1 мільярд, на рік платити. Це що, 300 років вони видавати будуть. Тобто там різні можуть бути варіанти, але ми повинні чітко, і наша влада, і українці повинні розуміти, що це нам потрібно. І ми повинні наполягати, в тому числі допомагати владі, для того, щоб вони тиснули на західні уряди. Активність проявляв і приватний сектор, тому що ж окремо ще ж приватний сектор може судитися з Російською Федерацією. Ну, припустимо, от в Маріуполі два заводи зруйновані. Можна окремо судитися. Я, до речі, коли після 2014 року у нас є прецеденти, коли Україна і подавала, і приватні власники подавали, наприклад, по Криму і вигравали ці суди. Тобто практика, в принципі, є, коли окуповуються території стосовно Російської Федерації, тому тут не так все в дійсності погано. Є і судова практика із боку приватних компаній, якраз вони судилися в Газі, якщо не помиляюся, це була історія. І окремо і державні структури комерційні, Ощадбанк, якщо не помиляюся, теж судився тоді з Російської Федерації. Але тут інше питання, ще виконання. Ти гроші ти можеш відсудити, а спробуй тепер забрати. Це, знаєте, зовсім інше. Теж, знаєте, дві різні операції. Тому ми повинні готуватися до цього. Розуміти, що Україна не повинна, знаєте, там соромити, слухати, що там, вам скажуть, немає механізму. Я вас запевняю, коли ти починаєш вже сильно тиснути, навіть західні уряди різко починають міняти свою точку зору, і раптом стають сприятливі. Тим можна використати різні, знаєте, такі не дуже, може, легальні прийоми. Наприклад, натякнути, що чому, наприклад, в Газі тільки буде сидіти російська еліта. А що європейська еліта не була причесна до цього? Наприклад, німці, які фактично сприяли в тому, що все відбувалося. І я вас знаю, така от перспектива отримати тюрму і отримати в Газі може теж, знаєте, сильно, так сказати, як в таких випадках, як говорив Аль Капоне, добрим словом і пістолетом може досягнути значно більше добрим словом. Тут питання, щоб ми не соромили. Знаєте, у нас що є таке якісь, стосовно Росії у нас, звичайно, ніяких пріоритетів немає. От стосовно західних країн у нас іноді таке, особливо європейців, таке. Просящі. Да, не треба просяти. Вони, давайте буду відверто, вони три дні вмовляли Україну здатися одразу же. Точно. Три місяці вони ще писав, був же план Драгі, здайте територію, приїжджав Макрон, Шольц, Драгі. Та й досі це час від часу вмовляли Зеленського. Зеленський правильний взяв, там за шкірку повезли в Бучу, показали все, що вони подивилися, зрозуміло, що не вийти, і доводиться допомагати Україні. Наскільки в цій логіці пов'язане питання санкцій проти Росії і питання репарації Україні? Це не пов'язані речі, тому що санкції, вони, головне завдання санкцій – це зменшити можливість Росії здійснювати, в першу чергу, військову агресію і запобігти цьому на майбутнє. Ну, от зараз Іран, наприклад, під санкціями, ну, Іран якось живе. Ну, живе під санкціями, там, нафту продає, але здійснити таку масштабну агресію, от вони вже не можуть. Вони можуть підтримувати там Хезболу,
Хізбалу в Південному Лівані, там, обстрілювати Ізраїль, наприклад, там, сектори Гази чи інше. Але здійснити таку масштабну агресію вони вже не можуть. Ну, провести війну, наприклад, як була Ірано-Іракська війна, вона там 3 роки, по-моєму, тривала, 80-х роках і так далі. Вони не можуть. Так те, от завдання, стратегічне завдання Заходу зараз забезпечити так, щоб безпека була стала. І поки вони не переконаються, що безпека буде сталою, то санкції будуть, скоріш за все, дуже неохоче зніматися. В першу чергу це стосується сектору ВПК, тобто вони будуть досягати того, щоб була максимально послаблена машина, відстала надовго, в тому числі від західного озброєння, щоб мати завжди гарантії того, що Росія не зможе здійснити таку агресію в майбутньому. Але це не означає, що Україна теж повинна розслаблятися, тому що ми повинні розуміти, що наше озброєння – це гарант нашої безпеки. Тобто ми повинні, наш народ України повинен вимагати, щоб у нас був власний ВПК. Тому що, як зі зброєю. Зброю-то всі дають, знаєте, як в тому анекдоті, є нюанс. Але якщо ти хочеш її використати по території Російської Федерації, собі говорить, ні. Абсолютно так. Тому власний ВПК. Рамок вживання зброї більше, ніж зброї. Власне озброєння, яка дозволить нам дотримуватись в тому числі безпеки, в тому числі здійснювати атаки, наприклад, на територію Російської Федерації. Тому ми повинні, народ України повинен розуміти, у нас є армія, тепер їм потрібні ще мускули. Тому що це поки що штучне дихання, коли нам дають західну зброю. У нас є власні аналоги, треба давати можливості приватним виробникам. Якщо там потрібно, нарешті, знищити Укроборонпром, який бюрократичною його структурою в 10-му році його створювали, щоб не виробляти зброю, а для того, щоб розкрадати на зброї. Тому, от, ну, не треба користельово... Укроборонпрому нове життя, начебто. Ну, я не вірю. Знаєте, що мертві бджоли не гудуть, те, що називається. А чому? Я гудуть, то тихо-тихо. Ну, сподівайся. От, ну, користельово виробнику КБ «Луч», який там вільхи виробляють, Нептуни, Стугни, ну, не потрібно йому вказівки, хто що, як робити. Він сам чудово розуміє. От є Міністерство оборони, воно є замовником, проводить цей тендер, і він самостійно цим зарішує. Ну, не потрібні ці прокладки. Воно не працює, на жаль. Пане Тарасе, але як ця, якби, зброярня, так, чи мілітарна індустрія, та українська, зможе просунути нас в питанні репарації? А от то наступне питання. Як, знову цитуючи Аль Капоне, добрим словом і пістолетом ви досягаєте завжди чим добрим словом. Розповідаю схему. Да? Прошу. Припустимо, йдуть, ну там, теоретично, там, ну, закінчуємо війну, виходить там перемовини, ось, але на території Росії якісь загони ходять, там, свободна Росія, ні, свободна, там, да. А вони говорять, це ж ваші ходять. Ну, да. Говорять, та ми не знаємо, хто ходять. Ну, ми не знаємо, ну, спробуйте впоратись, ну, зброя йде. Але, знаєте, є такий нюанс, якщо підпишете те, що потрібно, ці, ми поговоримо з цими людьми, знайдемо їхні мобільні телефони, там, з'ясуємо, і може ми з ними домовимось, так? Ну, як Росія за всіма поводиться, так, так. Далі, або наступне питання. Запроваджувати доктрину обмеженого суверенітету щодо російських еліт, яка полягає в наступному. Шановні, ми вас офіційно попереджаємо. Хтось щось в'якне проти України, дружба народів вже закінчилась. Ми вас попереджаємо. Ви є легальними цілями для наших спеціальних служб. Ну, наприклад, є там наш аналог Масада, там, да, ну, припустимо, СБУ. Там, да. Ми говоримо, там, да, от, знаєте, у нас є, тут все добре, да, але є нюанс. От є у нас там на Володимирський, знаєте, кабінет, пан Малюк сидить. У нього сьогодні поганий настрій. Там, да, у нього недовиконання плану щодо ліквідації ворогів, як діє Ізраїль проти, наприклад, Ірану. Так, так. І наступне, там, да, шановне, підписуєте папери. Те, що вам сказали. От навіщо нам потрібна власна зброя. А коли у нас не буде власної зброї, коли нам будуть говорити, ота ракета не повинна летіти туди, вона не це, ну тоді з нами так розмовляти будуть. Тобто ви повинні розуміти, що цей світ отак побудований. Як і Ізраїль, от як Ізраїль, знову, я завжди згадую історію Ізраїлю, як Ізраїль добувався миру навколо себе. А як вони добувалися миру? Після перемог, коли
так довбали всіх своїх сусідів, які спочатку на них нападали, що всі потім зрозуміли, от краще з Ізраїлем підписувати мирні угоди, жити спокійно, торгувати і так далі. Тому ми з цього повинні виходити. І я, ну, тому що, як я говорю, зброя і силовий варіант, він напряму пов'язаний з репараціями. Якщо росіяни будуть знати, що на їх територію завжди може прилетіти ракета, а по аеродрому, там, за тисячу кілометрів, за дві, я вас запевняю, перемовини щодо репарації, щодо компенсації будуть значно веселіше йти. Тому що так побудований світ, вибачте, будь ласка. А для цього потрібен власний ВПК, для цього потрібні власні ресурси, для того, щоб ми були озброєними, могли контролювати багато речей. І я вам скажу, в такому форматі в НАТО, ну, заберуть одразу ж там. Да? І там зараз є там країна, нюанси. Країна, яка здатна шантажувати Росію, в хорошому сенсі. Ні, шантажувати. Є, вимагати тиснути. Ні, гарний, ні, ти, вчиться, як знаєте, є такий гарний термін у американців, стримувати. Стримувати. От стримувати, це у них дипломатично стримувати називається, ага. Відірвемо голову за демократію. Там, да? От, оце от англосаксам це зрозуміло, навіщо такий функціонал. Тому, повертаючись до питання всіх цих репарацій і так далі, активність, так, суди всі ті, які тільки можливо, тому що нам потрібні конкретні судові рішення, які можна буде потім втілити в життя. Є досвід наших і приватних компаній, є досвід і державних компаній, а от щодо досвіду держави Україна, я поки що не пам'ятаю, що є. А це окремо, там же ще ж за Крим компенсації, там теж висять, за Донбас. І за все. Це, звичайно, що повинна бути активність, в першу чергу, від нас, завалювати позовами. Тобто це багаторівнєво було. Активність юридична, міжнародна, закордонна. Юридична і неформальна. Юридично і неформально. Ну, знаєте, як добрим словом і пістолетом. Добре слово – це у нас юридично. Ну, ми ж європейці. Так, абсолютно. Європейці. Абсолютно. Але оскільки ми живемо, знаєте, країна, да, ми ж на межі з диким полем, фактично, точніше, не диким, одичалими. Одичалими. Да? То, вибачте, ми з ними по-іншому будемо розмовляти, а тим, хто їх союзники в Європі, ну, не хочете так, будемо по-поганому. Ну, наприклад, там, ну, чи причетний пан Шрёдер, наприклад, до того, що була створена ця корупційна вертикаль до стосовно України. Я думаю, що він причетний. А пані Меркель, наприклад, яка і в НАТО нас не пускала, там, да, і багато чого відбувалося. Причетна чи не причетна? Це теж цікаве питання. А пан Штайнмайєр, який є досі президентом, з його формулою і всім іншим, причетний чи не причетний? Я вам скажу, оцей фактор особистих інтересів, знаєте, коли воно на особисте переходить, щось якось так починаєш більше любити Україну, коли тебе запитують, любиш ти її чи ні, навіть в Німеччині. Скажіть, будь ласка, а для стримування, значить, Росії можна використовувати важіль санкцій? Ну, тобто, ви вже про це говорили, про те, що трошки відпустити, дозволити щось користуватися, так? Ні, це тільки після війни можливо. Це тільки після війни можливо, тому що, ну, Захід же хоче використовувати цей важіль, в тому числі, для доступу до ресурсів Росії. Безумовно. Ну, наприклад, там, приватизації Газпрому, нафти, газу і багато чого іншого. Тому що, все ж таки, Росія займає величезну територію, яка реально погано керується. Тобто і Китаю цікаво розробляти, там і Заходу цікаво розробляти, наприклад, корисні копалини і так далі. Тому воно після війни, але зараз воно поки що використовуватись не буде. Хоча така ймовірність теж існує, тому що ви повинні розуміти, що десь санкції будуть знімати, а десь надавати. Ну, наприклад, вони цей важіль санкцій можуть використовувати для того, щоб стимулювати війну всередині Російської Федерації. Мається на увазі олігархів. Не всі ж олігархи під санкціями, ну, зверніть увагу. Хтось дійсно під санкціями, хто ж не під санкціями. Так, так. Тобто це дається простір, який полягає в наступному, що ви можете поки що подумати, але до вас доберемося. Але думайте, будь ласка, швидше. Тому ці процеси, звичайно, будуть взаємопов'язані. Ми за цими повинні завжди слідкувати. Тому що інтереси великих гравців, але нам потрібно думати про власний інтерес. Врешті-решт, це, ну, наші гроші. А скільки таких наших грошей? Ну, от я казав на початку програми про 300 мільярдів. Це те, що відомо, але відомо з дуже дивного джерела, тому що це джерело – це дані Центробанку Росії, скільки в них активів заморожено. Йдеться про приблизно 300 мільярдів доларів. Це
навіть це, ці 300 мільярдів доларів, це лише пів суми, навіть менше, ніж пів суми, ті, які заявив Шмигаль нещодавно. Про ні, ну, звичайно, що соромитись не треба. Треба розписуватись, тому що це ж як рахувати збитки. Буває, що можна порахувати, наприклад, ну, завод за ціною приміщень. Це одна. А якщо завод рахувати за неотриманим прибутком за цей період відбудови, тоді це зовсім інша цифра. Тому, звичайно, що не треба соромитись, але методика повинна бути якомога прозоріше для західного ринку. І, ну, знаєте, десь теж в долю брати західних там адвокатів, наприклад. Да? Береш, наймаєш велику компанію міжнародну, даєш їм відсоток від того, що вони виграють. Я думаю, що там теж буде багато зацікавлених, щоб цей відсоток пошвидше отримувати. А чи можна брати в долю, ну, умовно, зараз ми умовно кажемо, уряди інших країн? Адже, ну, я думаю, що деякі з наших партнерів були би не проти повернути, бодай, частину грошей, яку вони витратили на допомогу нам вже. А оце, до речі, ви цікаве питання задаєте. Невиключений варіант, що якраз вони і першими отримують, а ми можемо останніми отримати. Да. Тому що вони скажуть, наприклад, ми судимось проти «Газпрому» за те, що підірвані були «Північні потоки». Угу. Він недопоставив нам, наприклад, там на 10 мільярдів цього. Ми подаємо в суд, і вони теж можуть претендувати на ці гроші. Так що, тобто у нас ще може бути момент конкуренції, правда? Звичайно буде. Я вам ще раз говорю, західним українці повинні навчитися, як я вам сказав. В цьому світі любить кожен тільки за себе, дружить тільки за гроші і за необхідності. Все, по-іншому воно не працює. У Америки немає друзів, Це спочатку Великобританія це вигадала формула, а потім американці, тому що вони теж англосакси, тільки їх навчили британці. Ми повинні розуміти, що цей процес, тому що позови теж вже подані, і від приватних структур, і не виключено, що вони теж будуть намагатися претендувати на ці гроші. Тому залежить від швидкості, нашого гарного нахабства, так, теж бити по руках і всіх інших, що, знаєте, ви не в першій черзі, а, наприклад, в останній черзі, може бути інтерес в тому, щоб засвоювати ці гроші. Тобто, наприклад, частина грошей може піти на закупівлю товарів, наприклад, з цієї країни, для яких потім іде на відновлення нашої держави, там робочі місця і так далі. Тобто це дуже багатошаровий і багатокомплексний підхід повинен бути, щоб створити максимально велике коло людей, які будуть зацікавлені в тому, щоб віддати нам гроші. Тому що, повертаючись до початку нашої розмови, в базовому сценарії вони нічого віддавати не хочуть. Якщо повернутися до ваших слів про необхідність розвитку там української зброї і так далі, а де взяти гроші на це? І чи можна, наприклад, розвивати український ВПК за рахунок, ну, тої самої компанії «Рейнметал», наприклад, «Рейнметал»? Ну, в тому числі. Ну, дивіться, в дійсності, ну як звідати, можуть бути гарантії урядові, щоб вони робили. В наших банках купа грошей в дійсності. Національний банк міг би забезпечити фінансування реального сектору економіки, тому що у нас, я бачу, що у банкірів і фінансистів все добре, у них тільки прибутки. Тобто Національний банк влупив цю облікову ставку 25%. От, у банкірів прибутки є, вони ж нічого взагалі не інвестують. Облікова ставка – це, типу, прибуток банкірів, але горе для бізнесу, тому що дорогі гроші. Горе для бізнесу і для економіки. Ну. Я вам сказав, знизьте відсоткову ставку, знайдіть ці гроші. Може бути в директивному порядку забезпечене фінансування пріоритетних галузей економіки. У нас 60% банківської системи знаходиться в державних руках. Якщо хтось там почне говорити щось про прибуток і так далі, шановні, а ви що, не в країні живете, так? Вон люди страждають, знищується майно, а ви вирішили, що ви не хочете збитків нести? Ні, так не буває, шановні. Це повинна бути грамотна економічна політика, мобілізаційна економіка, в тому числі, яка буде забезпечувати в першочергову ті галузі, які забезпечують оборону, а це ж і товари подвійного призначення, які потім можуть експортуватися за кордон, в тому числі. Ну, знаєте, от для прикладу я хочу навести, от була стаття Богдана Данілішина, це колишній
колишній міністр економіки, він якось про Ізраїль писав, у нього можна знайти в інтернеті, на на одному ж в газеті можете знайти. Ізраїль, була війна на виснаження. 67 по 72 рік, коли проти Ізраїлю воювали. Там була шестиденна війна, але потім спеціально билися, тому що Ізраїль як країна не могла витримати довгу війну. Що ви думаєте, на 40% виріс ВВП, облікова ставка була 6%, так, інфляція не більше 10%, промислове виробництво виросло, все виросло, при тому, що, нагадаю, що Ізраїль за площею, як наша Львівська область, 80% території Ізраїля, це взагалі пустелі Негев. Так, тобто там тилу немає. Тобто маленькі взагалі оця площа, на якій живуть, працюють, забезпечують армію і будують підприємства. Тобто це при тому, що у Ізраїля не було такого тилу, як у нас. У нас є Європа, слава Богу, тил, є куди продати продукцію і так далі. Тому все можливо. Грошей в дійсності в банківській системі дуже і дуже багато. Вони повинні бути спрямовані туди, куди потрібно. Тут повинна бути спільна позиція і Національного банку, який захопився обслуговування інтересів фінансистів, а не обслуговуємо інтереси економіки і нашої оборони. Тому що, якби Національний банк разом з урядом визначало, куди потрібно гроші йти, то врешті-решт ми б не отримали таке падіння економіки. Це не страшно, знаєте. У нас, як коли там пропонуємо безліцінну економіку, у нас одразу ж прибігають якісь любителі ліберальних економік, розповідають, що це комунізм. Вибачте, будь ласка, коли в Великобританії з ліберальної економіки під час війни була теж планова економіка. Вони навіть деякі речі не імпортували, тому що розуміли, валюту треба на зброю. Скорочували, була карткова система. В Сполучених Штатах Америки було теж обмеження щодо використання, наприклад, каучуку. Що для того, тому що він не вироблявся тоді в таких кількостях, сказали, все йде на оборону. У них демократично було, сказали, там компанія, там, припустимо, Крайслер, ми ж машини виробляємо, говорить, ви сьогодні виробляєте танки. А ми не хочемо виробляти танки. Не хочете, не хочете, у нас країна демократична, але сировину ви не отримаєте там, да? І тому ти був змушений виробляти там те, що потрібно, тобі замовлення уряду було. Але вони і нарощували і військове виробництво, і тому забезпечували в тому числі Радянський Союз, Великобританію. В принципі, на цьому була виграна війна, тому що величезні ресурси було кинуто, в тому числі з боку Сполучених Штатів Америки. Але повертаючись до нашої України, ми повинні розуміти, що зброя – це питання безпеки наша, це від нас залежить. Так? І ті розмови про те, що не можна будувати, тому що ракети літають. Німеччину в 44-му році по 100 кілотонн на місяць викидувала. В 44-му році, от цілий рік, по 100 кілотонн на місяць. Для порівняння, Хіросіма і Нагасакі, дві ядерні бомби, разом це було приблизно 25 кілотонн. Німеччину просто зносили в щебінь, але у них були підземні заводи, вони виробляли зброю, у них навіть промислове виробництво. ВВП Німеччини в 44-му році виріс на 3%, що ви розуміли. У них не падала економіка за рахунок державних замовленців, забезпечували зброєю, навіть виробляли реактивні літаки, але проблема в тому, що вони вже нікому не були потрібні, бо пілотів не було і довести не було. Але з точки зору виробництва зброї, вони тримали завжди достатньо високий темп. А у нас немає такого бомбардування, як би там нам розповідали. Але з іншого боку, у нас немає підземних заводів і корпорації Крайслер. У нас є підземне приміщення ще з часів радянської армії. Є купа підземних приміщень, які... Ви самі казали, що завод – це не є приміщення. Ні, так а хто заважає робити? Так треба робити. А що ми чекаємо? Росіяни ж не чекають нас. У них розвивається виробництво. Говорять, шахеди зараз, завод шахедів побудують. А що буде, якщо у нас по 50 шахедів? Крім того, вони наробили ще й нових ракет. На день. А якщо на день буде летіти по 50 шахедів, що ми будемо робити? Тому це повинно бути. Або буває так, що раптом завтра війна Китаю з Сполученими Штатами Америки. І зброї не так буде багато, що буде робити. І вона буде перенаправлена в Азію. Тому ми повинні, тобто, якщо починати знову там репарації і всіх інших, ми повинні сильні, можуть вибити борги. Ті, хто слабкі, борги не зможе вибити. Так побудований, вибачте, будь ласка, світ. На жаль. А в цьому світі, котрий так побудований, Росія має шанси уникнути взагалі репарацій?
Має. Яким чином? Ну, в залежності, ну, я вам сказав, базовий сценарій, що Росія нічого не платить. Так, так? Так. Якщо у нас не буде сил змушувати її, так, вони там можуть пропитати, там можуть зняти санкції. Ну, от теоретична схема може бути. Припустимо, приходить Навальний до після Путіна, який говорить, що ми виконуємо всі забаганки Заходу. Всі забаганки. Віддаємо там те, що там Путін не віддавав, там нафту, газ, родовище і так далі. А я скажу, що в таких умовах не факт, що нам гроші дадуть. Тому що, ну, скажуть, знаєте, як німці говорять, «Es tut mir leid». Вибачте, мені не вийшло. Мені шкода, скажуть, ну, а може так сказати, ну, ідіть вирішувати з Росії. Росія скаже, ну, ми вирішили вам нічого не платити. Угу. От так оце працює. Тому ми повинні готувати передумови, слідкувати за, знаєте, як є такий афоризм, що завжди слідкуйте за руками політиків, для того, щоб вони не опинилися у вас в кишені. Угу. А це стосується теж західних політиків в тому числі. Ми вже навчилися, що в цьому світі, як я говорю, кожен любить тільки себе. Ну і тема репарацій в інформаційному полі, так, і в голові наших, ну, громадян, в хорошому сенсі, так, вона в світі, наших громадян, в всесвіті, вона щільно, і це можна зрозуміти, це абсолютно природньо, пов'язана з відновленням майна, яке наші громадяни втратили через російську агресію. Чи є у вас хоча б добрі, хоча б трохи добрих новин для громадян? Ні, ну дивіться, все ж таки уряд запустив, наскільки мені відомо, там систему ще на початку війни, ще я пам'ятаю, що це ще в березні чи в квітні було, що можна було зафіксувати, що у тебе там пошкодження для того, щоб це фіксувати. Так, збирайте документи, все повинно бути зафіксовано, ніхто за вас шукати це не буде. Якщо не буде, то чи наші чиновники, не забувайте, теж не великі любителі щось поробити, якщо не потрібно щось робити, а коли є можливість уникнути щось зробити, вони не зроблять цього. Тому, звичайно, документи повинні бути. Звичайно, що десь відновлюються, я знаю, там деякі там міста десь проєктуються. Цей процес йдуть, ми повинні це розуміти. Але теж залежить від громадян, які там же ж, по-моєму, є відновлення, є, так? Так, яка так, дає так. можливість, наприклад, якщо ти, наприклад, друга не частина. Хочеш жити в цьому місті, ти можеш обрати в інше місце, там тобі відбудують це житло і так далі. Тому, але ми повинні розуміти, звичайно, що масово воно буде тільки після війни. Зараз це тимчасові заходи для того, щоб забезпечити людей житлом, так? Але загальний ресурс нашої країни повинен зараз спрямовуватись в першу чергу на оборону, тому що на інше, ну, поки немає сенсу витрачати. Означає це все те, що про що ми сьогодні говорили, в тому числі і беручи до уваги цей принцип про бути більш зухвалими. Те, що нам треба зараз вимагати і брати якомога більше міжнародної допомоги, витрачаючи її, в тому числі на відновлення житла наших громадян, на відновлення нашої там індустрії, на розвиток і так далі. Ну, звичайно, що потрібно там, да. І пам'ятайте, що після закінчення війни Україна теж повинна вимагати списання деяких наших боргів. Угу. Це не страшно, як наш запевняють наші деякі фінансисти. Нічого тут страшного немає. Реструктуризація або списування боргів завжди буває. А тут, знаєте, що тут питання політичне. Ну, Польща, наприклад, в 89-му році, коли ще не знали, що там буде відбуватися, списали 50% державного боргу. Приблизно 30 мільярдів доларів. На наші гроші з рахуванням інфляції зараз це приблизно 60 мільярдів їм списали авансом. Так? Тому, звичайно, що ми повинні ресурси брати, максимально використовувати власні ресурси. Все ж таки нам потрібна промисловість, робочі місця. Це надає, нам не потрібно стільки грошей брати. Звичайно, наводити лад на митниці, податкові, як от президент виступав. Він розуміє, що є проблеми у нас там на деяких ділянках. Ними треба займатися. Тому що, ну, не тільки на митниці, мабуть. Якщо навести лад на митниці, я думаю, що ніяких грошей МВФ нам не потрібно буде на наступні роки. На пару років точно, і вони не будуть просто виносити з країни. Там, да? Тобто і корупція, бити по руках, особливо місцевим органам влади, які у нас, якщо ви бачите, теж нахабнішують на очах, коли то зелененням вони займаються по 20 разів на рік, там, да? То там цвинтарі вони ремонтують, так що, мабуть, вже живі будуть заздрити, як там можна жити за такі ціни і так далі. Хтось там стадіони, це дика історія.
історія була на Волині, стадіон вирішили будувати за 140 мільйонів гривень в місті на 10 тисяч людей. Ну, чиновники слідкувати, але це працює. Я хочу сказати, я сам підтримую всіх тих людей, які відслідковують ці речі, раджу там читати, на них підписуватись. Вони слідкують і влада реагує. Не треба теж нам говорити, що у нас теж скрізь сидять ідіоти, як у нас полюбляють і не роби. Наприклад, там Держаудитслужба, в принципі, не одразу ж, але починає перевіряти, скасовуються ці тендери і так далі. Тому ми повинні розуміти, що від активності громадян, от активні громадяни, вони завжди повинні слідкувати і за політиками завжди. І активні громадяни плюс активна країна на зовнішній арені. Тоді буде успіх нашої держави. Зухвалість в хорошому сенсі. ВПК, українська армія, озброєна українською бажано зброєю. Так. Пониження облікової ставки так. Для розвитку бізнесу. Активність громадянського суспільства. І все це, і будуть найкращі репарації. Чи неправильно я розумію? Звичайно. А гроші, які нам обіцяють, ми можемо і не отримати. Звичайно, якщо будемо пасивними, якщо будемо думати, знаєте, що думати, що існує золота полуботка не існує. Абсолютно. А оце наше очікування грошей може перетворитися в нове золота полуботка. Пане Тарасе, вам дуже дякую. Дякую. Внесли дуже багато ясності у питання. Я нагадаю, що це була рубрика «Акцент». Ми говорили сьогодні про те, як примусити Росію, як повернути і забрати на нашу користь її гроші, як примусити її розплатитися грошима за все те, що вона наробила. І в гостях у нас сьогодні був Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи. Марафон «Єдині новини» триває. Не перемикайтесь.